півтора місяця після отримання поранення я потрапив в цей центр, де мені зробили реампутацію. Потім довгий час лікування, реабілітація, і вже тиждень, як я отримав тимчасовий протез для того, щоб навчитися ходити, потім буде постійний. Реабілітація триває 2 місяці, бо я приїхав після Дніпра, після лікарні, та не мог, зробили мені протез, не мог на нього стати, тому що зробили операцію не так, як потрібно для протеза, тому тут робили реампутацію, і місяць тому зробили реампутацію, і через місяць мені зробили новий протез. Нація алкоголіків напала на націю воїнів. Тут один конец. Конец Російської Федерації. Зараз ми поставимо ногу і поїдемо далі воювати. Стосовно кількості хворих, важко назвати загальну цифру. В наше відділення реабілітації ми приймаємо кожного тижня орієнтовно 3-4 осіб з ампутаціями. Для того, аби якомога швидше надати їм послуги з протезування і якісного відновлення їхнього здоров'я. Але також у нас дуже багато бійців лежить у хірургії, у травматології. Тобто зараз у нас близько 50 військових в загальному з різними нозологіями по лікарні.